пройшли випробування на фронті і тепер готуються до спортивних. У Києві тренується збірна, яка представить Україну на іграх нескорених у Канаді. Це змагання для військових, які отримали поранення під час служби, але не занепали духом і прагнуть до перемог. Заснував ігри британський принц Гаррі. Він сам воював в Афганістані. Українська збірна на Invictus Games поїде вперше. У команді 30 учасників змагатимуться в 6 видах спорту, зокрема атлетиці, стрільбі з лука та велоспорті. До початку ігор залишилося 2 тижні. Спортсмени обіцяють, будуть на п'єдесталі пошани і в Торонто лунатиме гімн України. Хотілося б, звичайно, потрапити до трійки фіналістів. Нічого, будемо працювати. Загадувати не будемо просто працювати і робити свою роботу.